Перекриття дороги у селі Піщаний Брід Веселінівського району та обласний етап дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл» «Джура». В ефірі телевізійні новини Миколаївщини, в студії працює Вікторія Андрушків. Добрий вечір! Сьомої ранку жителі села Піщаний Брід перекрили дорогу та перешкоджають руху транспорту біля Піщано-Брідської загальноосвітньої школи перших-других ступенів. Протестують проти пониження ступеня навчального закладу. Перекривають дорогу три десятки селян, серед них 52-річна Ольга Багрій. Прийшла на акцію протесту 6-річною онукою Діаною. У вересні дівчинка має піти до першого класу Піщано-Брідської школи. Ми хочемо, щоб школа працювала, тому що це наше село і ми за це дбаємо і переживаємо. Тому що діток у нас дуже багато. Діло в тому, що кожен рік одне і те саме нас закривають і закривають і закривають. Це просто наша дитина йде, а прошлий рік і другі дітки йшли, і ми за них переживали, так само виходили. Я хочу носити стіжки, бо тут добре, і це моя школа. Мітингувальники ходять пішохідним переходом. На дорозі утворився затор. 26-річний Вадим Дар'єнко з дружиною їде з Веселинового до Варварівської лікарні. Смисл, я буду страдати, бо вони перекривають школу. Хай вони йдуть в селищну раду і там перекривають дороги. Ну правильно, ну чи ще ось люди ось їдуть, мені в больницю треба, ось. Ну причому він тут для того, що перекриває дороги. Хай перекриває селищну раду. Ну об'їдемо зараз. Ну я по-любому проїду, я не буду стояти. У Миколаївській міській раді затвердили рішення щодо підключення підприємства «Миколаївводоканал» до електронного реєстру територіальної громади міста, аби покращити рівень обслуговування містян. Для того, щоб зареєструватися, достатньо актуалізувати у центрі надання адміністративних послуг відомості щодо людей, які проживають у помешканні. Про це йшлося на брифінгу генерального директора міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» з мером Олександром Сінкевичем. Ви знаєте всі, що багато людей, які сьогодні знаходяться в чергах в центрах надання адміністративних послуг, більшість з них стоїть там для того, щоб отримати справку по формі 3, якої насправді не існує вже, але вона потрібна для того, щоб розраховувати платежі, розраховувати субсидії, розраховувати соціальні виплати. І якщо ці розрахунки залежать від кількості прописаних людей, зареєстрованих людей в одній квартирі чи в одному будинку, потрібна ця справка. Аби уникнути цієї проблеми, аби уникнути проблеми з тим, що миколаївці обслуговуються на недостатньому рівні і ну, мають нецивілізовані умови цього обслуговування, ми вирішили, аби був створений цей реєстр. Миколаївці повинні сміливо використовувати цей інструмент, який був нами створений. Такі реєстри працюють ще у трьох областях України, ми четверті. І ну, кожен громадянин повинен бути зацікавлений в тому, щоб потрапити в цей реєстр, тому що це потрібно зробити один раз і полегшити собі життя на все життя. Я дуже вдячний за те, що була виказана велика підтримка цьому проєкту. Це дасть змогу значно зменшити час перебування в опанинському відділі. Це дасть змогу жителям міста більш оперативно вирішувати проблеми, які відбуваються на нашому підприємстві. Тому зараз, мабуть, ми подивимося і зрозуміємо, як це все працює, як це швидко та як це корисно. У селі Біла Криниця Березнегуватського району Миколаївської області розпочався обласний етап дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл» «Джура». У змаганнях беруть участь команди «Рої» переможці районних ігор. Всього їх 19 по 8 учасників. Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні! Героям слава! Обов'язковою умовою для гри є участь в команді дівчат. Деякі навіть очолювали свій рій. Наша назва – козаки Богатівської баланди. Наше гасло – живи Україна, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Стоять твої вірні Богатівські сини, щаблями в руках.
Тетяна Свінтковська з Южноукраїнська. На журі не вперше. Розповідає, минулоріч претендували на третє місце. У нас невдалим був останній конкурс. Але, незважаючи на це, ми привезли 8 призових грамот за окремі якісь види справ. Саме тому ми дійсно очікуємо не менш таких крутих результатів цьогоріч. І все-таки хочемо виграти, ну, як мінімум, якусь зброю, бо дійсно нашій гімназії, наприклад, це потрібно, бо ми не маємо такої можливості. Зараз ми орендуємо приміщення і взагалі зброю у інших шкіл. Програмою гри передбачено декілька етапів змагань. Це конкурсна програма, фізична підготовка, туристська спортивна підготовка та військово-прикладна. Ну, найбільш цікаво, на мій погляд, як фахівця, насамперед військово-прикладна підготовка. Вона включає в себе швидкісну стрільбу, швидкісна стрільба з пневматичної зброї, особисто командний вид, воєнізована естафета та гра пластун. Суддів буде 30. Третя частина з них – учасники антитерористичної операції, каже головний суддя змагань Володимир Мінаков. До того ж, в день відкриття для школярів спільно 79-ю окремою десантно-штурмовою бригадою та 36-ю окремою бригадою морської піхоти організували виставку воєнної техніки та зброї. Демонструємо дітям нову снайперську гвинтівку вітчизняного виробництва. Демонструємо медичне забезпечення, яке зараз сучасне, і сучасні лікарські засоби, як це все використовується. З собою взяли стрілецьку зброю, також ми з собою взяли БТР-80, ну, основна наша бойова одиниця, на якій ми виконуємо ці завдання. Також ми взяли з собою колективну зброю і частину повітряно-десантної техніки. Валерія Савченко з команди Широківської ОТГ приміряла на себе парашут. Ділиться настроєм перед грою. Звичайно, хочеться здобути призове місце. Там як вийде. Я думаю, я добре проявлю себе на туристських змаганнях. Сергій Біланенко з команди Березнегувацького району. Хлопцю 15. Він цікавиться зброєю і технікою. В подальшому планує пов'язати життя з військовою справою. В принципі, все це ми бачили на уроках. Ми тепер маємо змогу відчути це все на собі, як доводиться військовослужбовцям на військовій зоні. Організатори обласного етапу гри, Департамент освіти і науки Миколаївської обласної державної адміністрації за сприяння Миколаївської обласної ради, Миколаївської обласної адміністрації, Миколаївського центру туризму, краєзнавства та екскурсій учнівської молоді, а також громадських організацій, Товариства сприяння обороні України та Асоціації учасників та інвалідів АТО. Завдячуючи саме цим людям, основною масою, які є військові, ті люди, які пройшли антитерористичну операцію, ми маємо для дітей реальний приклад не лише зі слів, як потрібно охороняти і захищати нашу батьківщину, а й реальні приклади, на яких наше молоде покоління найкраще вчиться. Взагалі, гра військово-патріотичного спрямування має національно-патріотичний характер. Ви бачите, що мова спілкування в нас на території табору обов'язково є українська мова. Ми за нашу національну ідею, ідею України. Змагання «Сокіл Джура» відбуватимуться по 7 червня. Весь цей час учасники гри та тренери команд житимуть у наметовому містечку на території оздоровчої бази імені Башкірова. Команда-переможець обласного фіналу братиме участь у всеукраїнському етапі, що відбуватиметься в Дніпрі в липні 2019-го. Катерина Балєєва, Сергій Куропятник, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому я з вами прощаюсь, бажаю вам гарного продовження вечора. Наступний випуск новин дивіться о 19:00.